У містечку Пологи, що на Запоріжжі, пологів більше не прийматимуть. Там закривається єдине відділення для породіль, бо до найближчого понад півсотні кілометрів. Чому склалася така ситуація, дізнавався Сергій Бордюжа. Пологівська районна лікарня. У черзі до жіночої консультації зо 20 вагітних. І всіх турбує єдине питання. Так, а де рожать? Ну от у мене будуть 5 роди. Куди мене довезуть? До Оріхова? У мене четверті були за 3 години. Я сумніваюся, що мене просто успіють. Оріхів, про який каже жінка, сусіднє містечко за півсотні кілометрів. Є ще Токмак, до нього стільки ж, але бездоріжжя. І це найближчі населені пункти, де можуть прийняти породіль. Розраховувати в цій ситуації на допомогу чоловіка, жартує жінка, не доводиться. На скутері не дотягне. Машини нема вдома. Чому закривається пологове відділення, де народжували не лише жительки Поліг, а й сусідніх міст Гуляйполя і Більмака, майбутні матері не знають. Головний лікар не приховує, ситуація складна, а все через брак медичного персоналу. Із 6 акушерів-гінекологів, які тут працювали, 2 звільнилися за власним бажанням. Працювати переїхали в Запоріжжя. Ще один лікар йде на пенсію, кажуть тут. З 3 фахівцями ми не можемо забезпечити роботу цього відділення в цілодобовому режимі. Тобто це надзвичайне навантаження, які 3 лікаря фізично не можуть витримати. А ось залучити фахівців з інших районів, де вже закрилися пологові відділення, не вдається, каже головний лікар. Зараз всі головні лікарі намагаються взяти собі якомога професійніших, кваліфікованіших фахівців, до яких би вже йшли пацієнти, а ніхто зараз суттєво не зацікавлений в тому, щоб брати молодих лікарів. Піти на зустріч медикам готова місцева влада. Для тих, хто погодиться приїхати працювати в Пологи, планує допомогти з житлом. Знайдемо можливість зняти житло, оплачувати її за житло, ну, скажімо так, до кінця року, в перспективі з тим, щоб прийняти програму і викупити якісь на вторинному ринку квартири, з тим, щоб люди приїхали. Та доки в Пологах шукають нових акушерів, народжувати доведеться їхати в інші міста. І навіть до Запоріжжя за 100 кілометрів. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер, Запорізька область.